Хто встигне, тому і ремонт. З 1 листопада комунальники почнуть складати титульні списки на реконструкцію житлових будинків. Прийом заявок від жителів буде проходити щопонеділка з 15-ї години у міськраді. Всього ж за цей рік ремонти провели у 902 будинках. Там зробили дахи і пустили ліфти. У 2016-му, обіцяють комунальники, будуть працювати усі підйомники у місті. Обращаюсь к жителям, то есть те, которые говорят, а вот вы знаете, мы приходили в ЖЭК, мы писали заявление, реакции никакой. Распорядителем денежных средств является наше управление. Пожалуйста, приходите каждый понедельник с 15 до 18.00 в 421 кабинет. Мы формируем титульные списки на 2016 год.